Луцький міський голова Ігор Поліщук не бачить підстав проводити службове розслідування з приводу незаконної ліквідації дочірнього підприємства КП «Луцькводоканал» «Евода Трейд». Про це у своєму телеграм-каналі написав депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик. Раніше Андрій Лучик розповідав, що підприємство «Евода Трейд» ліквідовують, по-перше, через численні судові рішення, якими «Еводу» зобов'язують повернути частину коштів, отриману на тендерах. По-друге, через велику заборгованість перед постачальниками. Однак у статуті «Евода Трейд» чітко прописано, що з питань основної діяльності воно підзвітне та підконтрольне засновнику КП «Луцькводоканал» Луцькій міській раді, виконавчому комітету та міському голові. Відповідно, свою ліквідацію дочка водоканалу має узгоджувати з міською радою. Проте на сесії Луцької міської ради депутати не підтримали проєкти рішень. Всі три питання депутати завалили. 12-15 голосів за, при необхідних 22. Тож у цьому випадку йдеться про перевищення службових повноважень та порушення закону про місцеве самоврядування. Оскільки міський голова Ігор Поліщук ніяк не реагував на наявне порушення закону, Андрій Лучик направив йому депутатське звернення з проханням розпочати службову перевірку щодо перевищення службових повноважень посадових осіб КП «Луцькводоканал» при ліквідації державного підприємства «Евода Трейд». Незабаром депутат отримав відповідь, що посадові особи КП «Луцькводоканал» діяли у спосіб і порядку, передбаченим Господарським та Цивільним кодексами України, статутом дочірнього підприємства «Евода Трейд», КП «Луцькводоканал» відповідно, підстави, передбачені пунктом 2 порядку для проведення службового розслідування, відсутні. Тільки таке листування чомусь нагадує розмову сліпого з глухим. Я вказую на конкретне порушення закону України про місцеве самоврядування, а мені відписують, що з точки зору Господарського цивільного кодексу все гаразд. Ви серйозно? Дивуються абсурдні відповіді міського голови Андрій Лучик.